В області залишилось 9 тисяч чорнобильців, серед них половина – інваліди. Усі вони потребують підтримки і турботи. Обласна організація «Союз Чорнобиль Україна» має на меті створити у місті Чорнобильський культурно-інформаційний центр. Щоб люди могли туди прийти, так? Ми могли розглядувати не тільки соціальні питання, ми будемо намагатися залучати туди і працівників департаменту культури, і працівників юридичної і правової сфери. Там ми плануємо і створення ще Чорнобильського музею. Щоправда, презентували майбутню організацію у кінокультурному мистецькому центрі, адже для Чорнобильського поки що навіть немає приміщення. Анатолій Лігун сподівається, що приміщення для чорнобильців обласна та міська влада знайдуть у центрі міста. Ноги вже в возрасті великому боліють. Їм, звісно, потрібна допомога оказувати, тому що вони заслужили того, бути такою кутюрмою, яка була. Тому це великолепне рішення буде. Це уваження, дань уваження к тим людям, які в своєму ризикували і життю, і здоров'ям, і продовжують ще жити, слава Богу. Це яка допомога буде від нього, трудно сказати. Ну, хоча б не матеріально, так морально, це теж велике значення має. Чорнобильський центр планують відкрити до чергової річниці Чорнобильської трагедії 26 квітня.